вами своя Майя, і сьогодні ми знаходимося в селі Ковалівка Київської області. І сьогодні ми хочемо вам показати, які села будують для себе мільйонери. Поїхали! Чи, ребят, ми тільки що хотіли політати на дроні, познімати тут цю. Анік вибіг і побіг на другу частину озера і почав казати те, що виключить камеру, не можна тут літати квадрокоптером. Коротше, ми його спустили, я дуже боялася, щоб нас його не забрали. І... О! Ти що, не лякаєш? Уважний гусь! Ребят, розказую вже другу історію, яка сталася за півгодини. Значить так, ми хотіли піти до монастиря. Ми політали квадрокоптером, і нас теж, типу, що я вам розказувала. І нас не хотіли пускати сюди. Ми квадрокоптером побачили, що тут дуже гарно, і захотіли сюди піти. Ми сюди йдемо, питаємося, можна зайти на територію монастиря. Не в сам монастир, а на саму територію. Що стається? Він каже, ні, не можна. Ми кажемо, ну, будь ласка, ну ви. І при цьому сказали, що знімати не можна. Намасте. Ми ж вже нічого не боїмося, ми вже знімаємо. І що відбувається просто? Ми, просимо. І він не пускає. Ми питаємося, а чого не можна? Він каже, бо того, що мене з роботи виженуть. Що відбувається далі? Ми починаємо казати, як це, збирати гроші на монастир, то всі і зразу пускають, і навіть затовхують насильно на цю територію, щоб платили гроші. А щоб самому зайти просто подивитися, все щось, можна познімати, пофоткати, то не можна вже. А потім ми пішли з Лючі. Це що моя бабуся? Моя бабуся пішла сюди і побачила якусь жінку і каже, типу, що нас не пускають сюди. А вона, ця жінка пішла разом з нами до цього охранника і каже, я зараз комусь подзвоню і нас пустять. І він каже, ну дзвоню. Вона подзвонила і прийшов ще один охранник і сказав, пусти їх. А що та жінка казала? Вона казала, ну, дивіться, така-то ситуація. До мене приїхала кума з дитиною, і їх не пускають на територію монастиря. І нас пропустили. Реально, велике дякую, скажемо, тій жінці, яка нас просто виручила з цієї ситуації, тому що ми дуже сильно хотіли тут познімати і взагалі походити. От така от сталася ситуація за одну годину.